Ну і трішки геополітично ми також почали говорити, і далі цю тему продовжимо разом із Володимиром Огриском, керівником Центру дослідження Росії, міністром закордонних справ України у 7-9 роках. Мої вітання, пане Володимире. Вітаю, пані Яно, доброго вечора. Передусім питання, яке от вчора вийшло на новий рівень, тому що Україна вже офіційно ініціювала процес прибирання Росії, Російської Федерації з Організації Об'єднаних Націй загалом і з Ради безпеки ООН, зокрема. Ця місія здійснена, на вашу думку? Ця місія здійснена, але це складна місія. Тут треба відразу і чесно визнати, що це не легке завдання, і для того, щоб воно було зреалізоване, нам будуть потрібні дуже-дуже потужні зусилля. І дуже правильно, до речі, що наші дипломати ставлять питання зараз не про вигнання Росії з Ради безпеки ООН, а вигнання її самої організації. Бо статут так складено, що позбавити постійного члена Ради безу його місця, ну, практично неможливо. Оскільки Росія не буде голосувати за своє самознищення, таким чином, очевидно, що йтиметься саме про інший підхід. Треба буде говорити про те, що Росія повинна бути вигнана з самої організації. А відтак це означатиме, що вона не зможе бути і в органі цієї структури. Отже, тут йдеться про дуже серйозну роботу з усіма членами ООН. І зібрати на таке рішення дві третини – це справді дуже складна робота. Поза тим, голосування по резолюціях, де йшлося про засудження Росії, все ж таки показує, що це цілком можливо. Питання зараз, звичайно, стоятиме трошечки в іншому контексті. Але поза тим, я думаю, що при належній підготовці ми можемо підійти і до того, щоб Росію таки вигнали з організації, як країну, яка там просто незаконно присутня. От поряд з такими адекватними ініціативами є і такі трішки дивні у нас події на дипломатичному фронті. Я маю на увазі тему, яка несеться соцмережами вже другий день, а саме про призначення послом України в Болгарії, пані Олесі Ілещук. Людина, яка просто не має досвіду ані дипломатичного, ані державного службовця. Але тим не менше, таке призначення відбулося. Юрій Бутусов з цього приводу взяв окрему історію, а саме воєнну складову. Тому що Болгарія має свою специфіку, і вона дуже важлива для нас країна з тієї точки зору, що там неабиякі запаси є радянської техніки, яка дуже незайва зараз на нашому фронті, і снарядів 152-го, 122-го калібрів, теж дуже і дуже потрібних. Ну, тобто, країна стратегічна. І от таке призначення. Як би ви його прокоментували? Ну, знаєте, Яно, я скажу так, що те, що зробили цього року наші українські дипломати, це справді щось фантастичне. І я, як людина, яка все своє свідоме життя провела на дипломатичній службі, як кажуть, знімаю капелюха. Бо вони зробили речі, які важко було навіть повірити. Їх варто просто записати в історію нашої дипломатичної служби золотими літерами. Бо те, що ми маємо сьогодні на фронті, я маю на увазі ті успіхи і те, чим це все відбувається, в цьому величезна заслуга саме української дипломатії на всіх рівнях. Тут, звичайно, що не тільки самі дипломати, це і парламентський вимір, це і урядовий вимір і так далі, і так далі. От. Тому в даному випадку хочу сказати лише добре слово про наших дипломатів. Але, знаєте, дипломат – це людина, ну, як і всяка інша людина, яка може бути мотивована, і так у нас це відбувається сьогодні, тому що мотивація українських дипломатів є зрозумілою. Ми боремося за свою державу. А може бути і демотивована, коли
ну, вони розуміють, що щось пішло не так. І от ви знаєте, мені здається, що такі призначення якраз належать до другої частини, бо щось справді пішло не так. Для того, щоб стати послом, дипломату потрібно активно і ефективно пропрацювати років 20-25. Саме за цей час цей дипломат набирається всіх необхідних характеристик. Він реально вміє працювати. Те, що відбулося зараз, мені здається, жодним чином не вписується в такі параметри. Я не маю нічого проти особисто призначеної пані посла до Болгарії. Я її просто-напросто не знаю, і мені важко давати якісь особисті оцінки. Але у мене є великий сумнів, що в країні-члені НАТО, в країні-члені ЄС мають працювати люди, які не мають жодного дипломатичного досвіду. Це просто означає, що навіть геніальна людина повинна буде витратити рік-півтора мінімум для того, щоб просто зрозуміти, куди вона потрапила і що треба робити. Я думаю, це надзвичайно велика розкіш для сьогоднішньої ситуації. Пане Володимире, оскільки ми знаходимося в новорічно-різдвяному періоді, то от наступне питання, воно буде от вже цього стосуватися, тому що, знову ж таки, в просторі, в медіапросторі з'явилися, знаєте, такі собі ролики від Russia Today. Ну, ми від Russia Today звикли, в принципі, всяку діч чути і бачити, але це, так би мовити, новий рівень. Щасливого русофобського Рождества бажають вони мешканцям Європи, знімаючи ролики про те, як ті мерзнуть, їдять хом'ячків, собак і взагалі все у них погано. І все це ширять, значить, вони тими каналами, які у них ще поки що залишаються в Європі. На вашу думку, який це матиме ефект? І чи уряди цих країн, побачивши, от, зокрема, от такий от ролик уривок, зараз його бачимо, які намагаються пропхати в їхній інфопростір агресивно російська пропагандистська машина, чи будуть вони якось на це реагувати і як? Ну, знаєте, пані Яно, я думаю, що вони просто покрутять пальцем біля скроні в черговий раз, давши зрозуміти, що такої маячні вони реально не сприймають. Тим більше, що з тієї інформації, яку ми з вами маємо, жодних подібних речей нема і не буде. Я думаю, що зважаючи на дуже теплу зиму, яка щонайменше зараз спостерігається в усіх країнах Європи, запаси газу, яким так лякали європейські країни, залишаться на такому рівні, що на наступний рік не буде потрібно закачувати вже стільки багато обсягів. Тому, знаєте, це спрямовано виключно на російську аудиторію, це спрямовано на те, що ми їм показали кузькіну мать і покажемо ще більшу кузькіну мать. Ми все одно побідім, ми самі сильні, а вони загнівають і вони скоро приползуть к нам на коленях. Оце ті речі, які вони повторюють щоразу, то відносно України, то відносно пострадянських країн. Тепер вони цю саму маячню повторюють відносно Європи. Ну, знаєте, якщо на більше немає розуму, нехай повторюють. Всі ж адекватні люди просто сміються. Пане Володимире, як людина з багаторічним дипломатичним стажем, ви знаєте, що новорічно-різдвяний період в країнах Європи, в Сполучених Штатах – це така собі оперативна дипломатична пауза, коли всі йдуть на канікули, ніхто не збирається на якісь зібрання, і відповідно рішення теж не ухвалюється. Чи слід нам чекати цього в будь-якому разі кардинально іншого, визначального року? Якихось важливих рішень під час цієї оперативної паузи, тобто, умовно кажучи, до середини січня, і як цією паузою може скористатися Росія? Ну, знаєте, для нас жодної паузи просто фізично бути не може. Війна не має пауз, і те ж саме стосується і дипломатів. Зараз відбувся дуже важливий захід, нарада послів, отримано
нашими дипломатами чіткі інструкції, що робити, як робити і з ким робити. Так, звичайно, деякі, ну скажімо, деякі країни справді ідуть в таку глибоку різдвяну паузу, але тим не менше всі інституції функціонують. І це означає, що наші дипломати за кордоном продовжують працювати активним чином, вирішуючи ті питання, які можна вирішити станом на цей момент. Вже не кажучи про наших військових дипломатів, тобто представників Збройних сил України, які працюють за кордоном, які продовжуватимуть робити те ж саме. Тобто я не думаю, що Росія може з цим скористатися, тому що стратегічна перевага переходить хоч поступово, але впевнено до українських сил оборони, і це видно по всьому. Тому їм зараз лише залишається, ну, в черговий раз писати якусь абсолютну маячню, як це недавно зробив Медведєв, чи зараз знову погрожує Лавров. Це те, що, знову ж таки, ну, немає жодного практичного ефекту. А це лише для того, щоб пограти словесними біцепсами, для того, щоб сказати, знову ж таки, своєму піплу, ну, що ми ще ого-го. Насправді цього ого-го, я думаю, вистачить на найближчих пару місяців, тому що за оцінками навіть адекватних російських економістів, крах російської економіки реально почнеться десь наприкінці весни. Отже, ого-го, я думаю, буде десь близько літа, а там далі за економічним провалом і катастрофою настане і політичний. Пане Володимире, не знаю, чи зможете стисло, але не можу не запитати. Ми тут стільки капітолій показували, а от буквально днями 22 грудня комісія оприлюднила звіт на 814 сторінках про те, що відбувалося на початку 2021 року. Безпрецедентна для штатів подія – штурм Капітолію. І от у цьому звіті, зокрема, констатується, відповідальність за жорстокий штурм Капітолію несе одна людина – колишній президент Дональд Трамп, за яким йшли багато інших. Як думаєте, чим завершиться це все для Трампа? У нас буквально півхвилинки. Знаєте, якщо дуже коротко, то я думаю, що завершиться доволі негативно, тому що якщо такі висновки офіційно озвучуються, це означає, що будуть і наслідки. А американська система правосуддя працює як бульдозер. Так що думаю, що Трампу треба готуватися до неприємних часів. Дякую вам надзвичайно, пане Володимире. Як Дякую завжди вам. Фахово, як завжди системно. Володимир Огриско, керівник Центру дослідження Росії, міністр закордонних справ України у 7-9 роках, був з нами у марафоні «Незламна країна».